і свободу людини та майбутнє України змінили хід історії нашої держави. І завдяки їм ми з вами сьогодні тут. Шануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за мир, за волю, за народ. Нехай хвилина ця німа про кожного героя нагадає. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіночі в мене – Україна. Любов і гордість охопили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, гради ранять мої груди. Не раз приводилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні! Схилилась тільки зав'язати берці. Налиті сонцем куполи, моя держава корені роду, найкращі доньки і сини. Тисячоліття кріпне воля, життя народжує поля, то України справжня доля, благословена тут земля. То України справжня доля, благословена тут земля. Моя держава, дніпровські кручі і поля, моя держава, благословенна тут земля, моя держава, я бачу вільну тебе знов, ти наша сила і любов, моя держава, дніпровські кручі і поля, моя держава, благословенна тут земля. Моя держава, я бачу вільну тебе знов, ти наша сила і любов. До слова запрошуємо секретаря Вікнянської сільської ради Амбросійчук Тетяну Манолівну. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні, у переддень найбільшого державного свята нашої України, Дня Незалежності, ми з вами відзначаємо ще одне, не менш важливе свято – День Державного Прапора України. Разом з українським гербом і українським гімном наш жовто-блакитний стяг є національним символом і нашим оберегом. Впевнена, щоразу, коли наш прапор злітає до небес під звуки «Ще не вмерла України, ні слава, ні воля», кожен з нас відчуває величезну гордість за те, що є представником великого, мужнього, мудрого і волелюбного народу. З часу, коли у 1991 році жовто-блакитне полотнище було занесено до сесійної зали Верховної Ради України, ми просто не мислимо свого життя без поєднання цих двох кольорів, які символізують мир і достаток.
Наш український прапор має довгу історію і пройшов епохи замайоріти над тисячами великих міст України і найменших сіл України. Він пройшов велику, героїчну, а нерідко і трагічну історію. Перше поєднання жовтого і блакитного кольорів було помічено ще у 13 столітті на гербі князя Данила Галицького. Ці кольори були визначальними в атрибутах влади гетьманів за часів української козаччини. Під цим прапором народжувалася Українська Народна Республіка. Тисячі славних синів і дочок України, які сенсом свого життя бачили Україну вільну, незалежну, і від того були залюблені у кольори нашого прапора, були замордовані у сталінських застінках. Тільки через те, що хотіли, аби їхні діти вчили справжню, непереписану, неперекручену московськими вченими посіпаками історію рідної землі. Тільки за те, що вони хотіли, аби їхні нащадки молилися в українській церкві, вчилися в українській школі і розмовляли солов'їною мовою. Сьогодні наш прапор на броні і біля серця українських захисників, які боронять нашу славу, нашу честь і нашу незалежність. Нажної України наші два кольори, жовтий і блакитний, набули величезної популярності у світі. В кожній найдальшій точці планети Україну пізнають саме за цими кольорами. На знак підтримки українського народу в його боротьбі цими кольорами підсвічують найвідоміші у світі будівлі. У наш стяг загортаються люди, які виходять на протести проти кремлівського свавілля. На знак солідарності з українським народом політичні діячі, керівники різних держав світу, розуміючи, що Україна сьогодні боронить не тільки свою незалежність, поряд з прапором своєї рідної держави на лацканах піджаків носить і наш український стяг. Сьогодні український прапор є символом волі, незламності і свободи. Але ми з вами свято віримо в те, що настане час, коли з цим прапором наші воїни дійдуть до такої бажаної і великої перемоги. Коли ми повернемо нашому національному прапору його предковічне значення цих символів. Мирне небо, без ворожих ракет і безпілотників. І символ родючої землі, без мін, вибухівки, з золотим колоссям пшениці. Ті справи добрі, які наближають нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Перед день Дня Незалежності України ми зібрались тут, щоб у глибокій скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду, гідність і віддав своє життя за наше світле майбутнє. Тож продовжимо наш захід біля Алеї пам'яті. Попрошу всіх переміститися ближче до алеї. Гори свічами, у пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікання. Земля ридає, плачуть небеса, село героїв з почуттю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживали. Вони назавжди лишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Весні сотні білих журавлів, душа, яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять
лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає. Твої спасе упокой,
не заковані, самі душі рабів твоїх у Боги вічні. Амінь. Єдина, чиста, непорочна Діво, що благості мені породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог поселив душі їх, там неправедні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесної, пущення гріхів їх Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Славі Твоїй, подай вінці нетління і воїнам, що за віру і батьківщину життя своє віддали на полі битві, і всім, що для перемоги потрудилися, а тим, що прозадобали пам'ятний знак цей і пам'ять творять, подай, Господи, все, що не просить для спасіння, укріпи нашу надію на те, щоб силою чесного Твого і животворчого Христа Ти приведеш нас через врата смерті і приведеш нас до царства Твого, де ми з усіма святими Твоїми будемо славити і розпівати причесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нехай повсякчас час і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Сіння Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що від нас приставилися, на лоні Авраама в покої, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний. Женімось, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїнам, героям України, Христе Боже наш, і сотворим вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна Твоє, нехай прийде царство Твоє.
є. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від упаду. Твоїця, твої сили і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі військові, брати і сестри Христі. Важко щось сказати у цей час, коли українська земля черговий раз формує себе і за нашу землю черговий раз відходять новітні герої. Каже Святе Письмо, майте віру в Бога. Хто має віру, то скаже горі цій, перенесися в те місце і вона перейде. Є таке єврейське слово «ремі». Воно означає Бог сказав, і я виконую. Якщо я маю віру, то ця віра мене приведе до певних змін в моєму житті. Ми сьогодні переддень самостійності України, я би сказав цим словом. Тому що незалежність і независимість – це щось подібне. А українське слово – це самостійність. Ми згадуємо День прапора. Ми чули сьогодні прекрасну розповідь, як з'явився наш прапор, коли, що він означає, символізує. Але я би хотів сказати, що коли наші воїни, які ходять у церкву, які моляться Господу Богу, їдуть на тому танку чи в іншій машині, коли вони ставлять прапор на якихось будинках, радах чи визначних будівлях там на сході України, вони дивляться на нього і згадують віру Бога. Вони дивляться на цей синій колір і кажуть, Отче наш, ти, що є син на небесах, і дивляться на цей жовтий колір і кажуть, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І кожен з них, кожен з нас вірить у нашу перемогу, у те, до чого ми прагнемо, відстояти, оборонити нашу українську землю. Дорогі діти, сьогодні черговий раз ви прийшли і прийдете не один раз до цього місця, до цієї алеї слави. І зверніть увагу на ці фотографії. Різні роки у цих воїнів-захисників, куди віддали життя своє. І дивіться уважно в їхнє обличчя, в їхні очі. Вони з перемогою, з вірою захищали нас з вами. Для них пройшло великий проміжок часу, щоб вони стали тими, ким вони є. Патріотами, віруючими людьми, християнами, знавцями своєї професії, любителями своєї батьківщини. Вони стали героями. Для них і освіта шкільна, і батьківське виховання, і якийсь навчальний заклад вклав багато часу, багато науки, щоб вони стали тими, ким вони є. Тими, ким вони хочуть, щоб ми всі були вільними і незалежними. Так само і для вас. Різні інстанції наукові працюють для того, щоб вас виховати патріотами і жителями нашої самостійної землі. Завжди пам'ятайте, що кожен з цих воїнів, які стоять тут на цій стелі, хотіли жити. Хотіли жити у вільній самостійній батьківщині. Хотіли розмовляти рідною мовою. Хотіли носити той самий значок цього жовтого прапора. Але ворог забрав їх життя. Мені довелося, брати і сестри, служити у цих краях на Дністром, і Брідок, і Внут, Мусорівка, і інших селах. І я згадую події, коли у Внуті розстріляно було на Пасху, на Великдень, українців, які святили Пасху там внизу. Хто їх розстріляв? Згори. Сусідні російські найманці убили мирних людей. Ми знаємо також про Брідок, чому називається вона. Тому що козаки переходили у Брід річку. Знову ж таки, ця подія відноситься до становлення нашої держави. Ми знаємо про Петра Сагайдачного, який
воював у човнику у Миткові з військом ворожим і поклав багатьох воїнів за самостійну Україну. Ми знаємо, що пам'ятки і хрести, і в Онуті, і в Самушині, і в інших селах нашої Буковини, нашого району, відвезені до Звенячина, і там побудований цілий комплекс пам'яті захисників наших. Тому і новітні герої, знову повторюють помилки і кроки нашої батьківщини. Дорогі українці, дорога християнська родина, ми не можемо по-іншому дивитися на нашу землю і на сусіда Росії, який є. Моя дитина запитала мене, каже, тато, а коли ми будемо знати, коли закінчиться війна? І перше, що мені згадалося, це за уроки історії, коли радянські воїни принесли прапор радянської Росії у Німеччину, Берлін. Я згадую собі, якщо має закінчитися війна, то значить ми повинні поставити цей жовтий прапор на Москві. Так виходить. Тому що ми будемо знати, що війна закінчилася. Я думаю, чи це реально, чи це можливо. Дітям. За це ці люди, які ззаду на фотографії, померли. За це хлопці, які на милицях, і інші, які знаходяться в госпіталях, захищають і воюють. Ми не можемо по-іншому поступити. І дружба, і єдність України повинні працювати всі в єдину. Тому зробімо цей крок. Тому в нашій вірі християнській, у нашій любові до нашої землі, у нашому навчанні дітей, вихованні нового покоління, щоб вони вже жили без війни. І в цьому хай Бог нам поможе. Хочу запросити ближче Юрія Дмитровича. За віддане служіння Богу і Україні та жертовність у захисті добра і правди нагороджується Ковалюк Іван Дмитрович орден святого великомученика Юрія Переможця, митрополит Київський всієї України, Блаженніший Епіфаній, місто Київ, такий-то номер, 24 рік. Пане голово, Іван Дмитрович, користуючись сьогодні такою нагодою, ми хочемо подякувати вам і в особі вашій, всьому ОТГ, за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. Найбільше з цілої області Вікнянська ОТГ допомагає Збройним силам України. І кожен воїн, котрий там на сході, відчув вашу допомогу, відчув велику вдячність і відчув те, що він не забудеться. Що і влада, і люди, і особа ваша, як голови, працюєте спільно на перемогу нашої батьківщини. Тому митрополит Епіфаній благословив цю грамоту, цей орден вам. І ми щиро дякуємо від духовенства для від духовенства і всіх Збройних сил і воїнів за вашу велику допомогу. Так, і сьогодні день прапора. Наш 8-й окремий єдиний штурмовий батальйон, 50-та бригада. Також даруємо вам цей прапор, щоб ви його завжди тримали біля себе у кабінеті своєму, в домівці. Ось він вам нагадував про наші тяжкі дні, але наш і календар. Дякую собі отці, дякую захисникам, дякую родичам захисників. Слава Україні! Героям слава! Супротив
Христом Твоїм охороняй нас усе. Нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас усе. Сьогодні вставки народили таких славних синів, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Щира подяка вам і щирий вам і низький уклін. Сутні брати і сестри, шановні священники, шановний пане голово, хочу приєднатися до цих слів подяки і молитви Богові за наших захисників, героїв, які мужньо захищають нашу країну. І ці, котрі їхні світлини вже є тут, у центрі нашої громади, про них вічна і славна пам'ять не має згинути в наших серцях. Я хотів би зачитати слова із Святого Письма і помолитися. 55-й псалом. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік. Цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких ще воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його. На Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день він приносить слова. На зло, слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи, як чатують на душу мою, так ти через гріх віджени їх, пониж, Боже, людей у своїм гніві, полічив ти тиняння моє, помісти ж мої сльози перед собою, чи ж вони не записані в книзі твоїй, тоді то мої вороги повікають назад того дня, як я кликати буду, те я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу. Докінчу я в Господі справу, на Бога надію кладу, і не боюсь, що людина учинить мені. На їх відпадіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом. Амінь. Помолимося. Ми до Тебе звертаємося, Господи, бо Ти любиш кожного з нас. Ми знаємо, Боже, що Ти відчуваєш біль кожної матері, кожної вдови, кожної сироти. Ми знаємо, Боже, що Твоє серце, воно крається навпіль від смертей і загибелі наших військових воїнів. Тому що Ти в свій час втратив, віддав свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за наші гріхи, заради того, щоб придбати нам перемогу над владою сатани і над владою темряви. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти з нами, що Ти з Україною. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш молитви кожного свідомого українця, кожного священнослужителя, кожної дитини Твоєї. Господи, і в цей час ми молимо Тебе за всіх захисників, які стоять на передовій нашої держави, боронячи нас від лютих ворогів, від отої Московії, Господи, яка прийшла на нас війною. Ми молимо і просимо Тебе, Боже наш, щоб Ти щитом став перед нашими захисниками. Щоб Ти, Господи, вислав своє військо небесне, яке би захистило дорогу нашим напасникам. Боже наш, ми віримо Твоїм обітницям і просимо Тебе благально, візьми щита великого і малого, візьми списи, загороди дорогу нашим ворогам. Ми благаємо Тебе, Боже наш, не за нашими заслугами, а з великої милості Твоєї зглянься над Україною. Також ми знаємо, Боже, що ми багато провинялися перед Тобою і провиняємося, і тому просимо у Тебе прощення і помилування. Прости і помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй. Очисти наші гріхи і наші беззаконня. Ми грішили чи думками, чи словами, чи ділом, Боже, ми молимо у Тебе прощення. І просимо Тебе, Боже, щоб Ти благословив усіх тих,
хто сьогодні є тут зібраний. Щоб ти благословив батьків і вдів. Щоб ти благословив всіх, хто молиться, підтримує нашу Україну. Благослови, Господи, і укріпи кожного українця. Дай перемогу і справедливий мир для нас. Дружини, які залишилися вдовами, на особливому рахунку Бога. Їхні діти, їхні батьки. І сьогодні наші воїни-захисники, вони мають бути в нашому серці кожного дня. Нехай же, коли ми на дорозі, до того, щоб здобути ту перемогу, дійсно, нам допоможе Господь, бо тільки з надією на Нього, тільки з упованням на Нього ми зможемо отримати цю допомогу. І дивовні прапори, що сьогодні нема тих слів «Слава КПСС» чи «Слава партії» чи «Слава Леніну». Вони пішли в далекі забуття. За це молилися наші попередники, за це вони боролися. І ми цей шлях проходимо вже 33 роки до цієї самостійності України. Тож, пам'ятаємо цю дорогу, якою нас веде Господь. І, можливо, ще не один день нам прийдеться боротися і виборювати цю перемогу. Але нехай нам Господь у цьому допоможе. Нехай дасть нам для цього сили, терпіння і мудрості. Нашим захисникам, воїнам Збройних сил України. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті назавжди. А вдячний за їхній подвиг житиме у наших серцях. До слова запрошуємо Вітнянського сільського голову Івана Ковалюка. Хочу привітати на теренах нашої громади святих отців. Родичів наших героїв, нашу громаду і всіх-всіх гостей. Хочу звернутися до вас, родичі наших з вами, полеглих героїв.
прийміть від мене, прийміть від всіх нас присутніх співчуття з приводу того, що сини, тато, брат, воюючи за нашу рідну Україну, не вберегли своє життя. Хай вони спочивають в вічному сні. Хай Господь буде завжди з ними. Завжди у цих питаннях виникає нам, усім владі, виникає питання, чи доцільно тепер під час війни вкладати кошти саме в такі дійства. Хочу сказати нам усім велике гарне дякую представникам кожного села з наших восьми сіл, усім депутатам, членам виконкому, які завжди у цьому питанні обостанні. Так, такі речі потрібні зараз тут в тилу. Так, ми вважаємо, що маємо моральне право сьогодні у нашій громаді і на такі речі. По цифрах, по інших я не буду зараз говорити. Не до речі. Але скажу про наше глибоке переконання. У бою із ворогом на сході, на півдні, формується наша українська ментальність. Саме в бою там захищають хлопці наші, нашу державу. Тут, в глибокому тилу, ми з вами всі спільно формуємо також ментальність українців. І тому, на моє глибоке переконання, саме тут, у обелиску, у цій алеї пам'яті, біля могили загиблих наших хлопців, біля обелисків, дома у матері героя полеглого, мають починатись навчання національно-патріотичного виховання нашої, нових українців, починаючи з кожного вихованця дитячого садика, починаючи з кожного учня від наймолодших класів нашої української школи. Не завтра, не через якийсь час, а сьогодні, щоденно. Знаю, що наші вчителі, вихователі планують саме такі заходи в кожному селі. І ми прикладемо зусиль, щоб наших героїв знали всі в кожному селі нашої громади. Адже ми маємо не тільки пам'ятати, ми маємо знати наших українців, які відвоювали, воюють і встоять насмерть за нашу Україну. Але разом з цим ми маємо чітко пам'ятати і не забувати наших ворогів. Нас немає приспати будь-коли, чи під час війни, чи по закінченні її. Солодкі розповіді, гарні, мирні, у кавичках, дії, ми знаємо і на віки передамо нашим поколінням українців, хто знищив, хто мордував, хто гвалтував народ, землю і цілу державу. Я хочу звернутися до всіх, тому що безмежно вдячний за ці речі, які сьогодні здійснюють наші священники, наші громади, всі служителі, які
де нинішньо хтось їде на фронт і служить капеланом, хтось служить тут безустанно. Хочу подякувати нашим воїнам, які присутні тут, представникам влади, військовим, які присутні тут. Хочу подякувати всім, кожній людині, пенсіонерам, відвідувачам наших церков, які несуть копійку для допомоги армії, які свідомо це роблять. Хочу подякувати всім людям, які щомісячно сплачують одноденний заробіток для допомоги нашим же хлопцям. Хочу звернутися до тих, які силу тих чи інших обставин не переживають зараз на теренах нашої Донецької громади. Ми не повинні і не маємо права розслаблюватися. Ми не маємо знижувати той градус допомоги, який був на початку війни. Війна не закінчена. Ворог щоденно клаптик за клаптиком захвачує нашу землю. Уже недалеко ворогу до границь Донецької, Луганської областей. Але у нього ж апетит, відколи він тисячоліттями захватити повнівечки і знищити. Тому ніяких послаблень. Я закликаю всіх, я розумію, що там далеко, можливо, не всім виходить, можливо, не всім подобається, можливо, хтось забув. Не забуваємо свою альма-матер, не забуваємо, звідки ми, тому що ця земля чекає вас, чекає вашої підтримки. І ті хлопці, які на передовій, вони дуже і дуже їх потребують. Я сьогодні ще, хто зміг, дякую тим, хто не зміг прийти сьогодні, відзначити наших героїв. Дай Господь, щоб більше їх не було. Дай Господь велику-велику позаземну славу їм там, у тому житті. І тому ще і ще раз. Ми маємо собі дати тверде слово, що тут ми маємо бути єдині в єдиному строю. Адже ворог готується, на жаль, ще хоче завоювати нашу землю. Тому ми маємо знати, що ми українці. Єднаємося, українці. Слава Україні! Героям слава! Управління з питань ветеранської політики Чернівецької обласної адміністрації Дмитру Кожакару. Ви знаєте, я сьогодні тут перебуваю за дорученням керівництва обласної військової адміністрації і керівника управління з питань ветеранської політики, які, на жаль, не змогли самостійно бути присутніми. Але в першу чергу я тут як ветеран і учасник бойових дій, який хоче віддати шану тим воїнам, які не повернулися з поля бою. Ця алея пам'яті – це місце, де кожен, хто буде проходити, повинен зупинитись і згадати ту ціну, яку ми платимо за нашу свободу. Ці прапори наші, які майорять над нашою землею, це символ сили духу, єдності та нескореності українського народу. І особливо в такі дні, як День прапору, День незалежності, День пам'яті захисників України, ми маємо згадувати тих, хто віддав найцінніше своє життя за наше майбутнє. Але окрім пам'яті, ми маємо також знати і пам'ятати ті цінності, за які віддали своє життя воїни. Ми маємо продовжувати нашу боротьбу і маємо будувати сильну і незалежну Україну.
Вічна слава нашим воїнам і слава Україні! Подається військовому комісару, підполковнику Олександру Анатолійовичу Обу. На нашу землю прийшла важка, непрошена війна. Зайшла не стукаючи, вона забирає, не питаючи, залишаючи після себе лише сльози та смерть. Наша земля може нагодувати, напоїти, але не може себе захистити. Тому тисячі громадян стали на її захист від лютого ворога. На жаль, цей захист обходиться нам дорогою ціною, ціною людського життя. Сьогодні ми відкриваємо цю алею славу тим, хто віддав найцінніше за наші мирні рамки. Тож нехай ця алея стане для нас усіх символом, символічним місцем, яке щодня буде нагадувати нам про подвиги наших героїв. Сьогодні ми разом із рідними воїнів, героїв вшановуємо їх пам'ять, відчуваючи великий біль та смуток. Ми хочемо лише одного, щоб ця алея не збільшувалася. Щира вдячність батькам та рідним героям. Вони назавжди у нашій пам'яті. Слава Україні! Слава! Учаснику бойових дій Людвігу Галаю. Багато було сказано про наших героїв, які віддали своє життя. Ну, хочу привітати з Днем Прапора, завтрашнім Днем Незалежності, за котрі наші хлопці віддали саме найцінніше – це життя. І хотів би звернутися до нашої влади, до нас усіх, щоб ми не забували цих хлопців, не забували тих, котрі зараз воюють, за те, щоб ми тут, ну, не спокійно, але щоб без вибухів, без стрільби відзначали ці дні. І щоб не забували родичів загиблих, допомагали їм. І так само не забували про хлопців поранених, котрі віддали своє здоров'я, залишили своє здоров'я. Тому що дуже їм зараз тяжко. І стукаються вони в двері. Ну, не забувайте. Слава Україні! Героям слава! Народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще 2 роки тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій. Загриміли в полі ворогові гармати, стрільця молодого вирячала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернули сина. Кажуть про те, кого війна забрала в домовину. Бог забирає край.
краще. Може і собі. У когось батька, у когось і дитини. За паном свічку, тихо пом'янемо, героїв тих, що били за свободу. А ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу. Запало зараз моє, немає скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Якщо до тих, кого забрали небеса, кого війна, смертні списки записали, хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життя від смерті захищали. Великою гордістю згадуємо своїх земляків,
які загинули у боротьбі з російським агресором. Не втомимося називати імена героїв. Василь Бабух, Іван Бажанський, Сергій Бойчук, Григорій Бузинський, Андрій Василишин, Василь Герела, Віталій Гнатюк, Анатолій Дребік, Микола Лаба, Іван Осадець, Андрій Солдатихін, Євген Шевчук, Анатолій Шупрун. Вечірнім небом над селом, а батько сил і мати сила дивились у небо за вікном. О, він журавлик повернувся, змахнув жив своїм крилом, і наче сином повернувся. Thank you.
віддала мати сина, іди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав середіта, на трояни білий сніг, син із війська не вернувся, вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, ще їх плилить мамина душа, тривожно серце з болю завмирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічність сяйвію і хліб, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моїм. Посиділа з горя мати. Тобі я дякую, герою, за майбутнє. Тобі вклоняюся я низько й до землі. Бо тільки твої незвичайні муки припинять війни. Дякую тобі. І не мруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами. Oh.
українців. Ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну державу, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України, віримо у незалежність. Пам'яті у Вітнянській територіальній громаді вважати закритим.